Вітаю, колеги! Радію зустрічі з вами і в цей вечір пропоную поговорити з вами про інтеграцію, інтеграцію математики та мови. Я буду, звичайно, зупинятися на цих питаннях стосовно нової української школи, але обов'язково в мене буде декілька звертань до вчителів старшої школи. Прослухавши попередні виступи, я сижу з таким. За вмиранням серця під враженням того, що потрапила у суспільство, не знаю, вчителів, таких вишуканих вчителів математики. Ви для мене якісь такі недоторкані математики, це щось святе. Коли я по коридорам проходжу і відкриті двері в кабінет математики, то серце завмирає, дивлячись на те, що пишуть діти на дошці, що розповідає вчителька, стає трошки страшнувато. Але. В початковій школі ми готуємо для вас, шановні колеги, е оцих юних математиків, з якими ви потім можете е творити дива на своїх уроках. І сьогодні я хочу поговорити з вами. Мабуть, про те, про що інколи навіть трохи страшно з вами розмовляти, про те, що на математиці можна працювати і в трохи в іншому напрямку. Звичайно, питання інтеграції е, стоїть вже давно, дуже часто про це говорять. Але коли йдуть там пропозиції, давайте спробуємо е, інтегрувати е, одне питання чи інше якесь питання, е, роз, розібрати щось. То математики не завжди відгукуються, тому що коли в нас така програма, в нас такі важкі теми, нам ніколи там ще інтегрувати, гратися і так далі. Чи у всіх так, чи не у всіх так, не будемо навіть про це сьогодні говорити, але те, що у вас дуже насичена програма, я точно знаю. Тому буду говорити про досвід інтеграції саме в початковій школі, бо саме в ній в початковій школі я і працюю. Я хочу зупинитися все ж таки зупинитися на питанні, чому варто інтегрувати. Е, і до цього висновку я прийшла, проаналізувавши свій негативний досвід. Е, він був для мене як виклик, я не впала в розпіч після нього. І про свій позитивний досвід, і він мені став певною мотивацією і допоміг працювати далі. Е, тож, повертаю вас, шановні. Або у ваше дитинство, або у дитинство ваших дітей, ваших онуків, ваших знайомих діточок, для того, щоб ви згадали, коли дитина пізнає цей світ, вона, звичайно, пізнає його через запитання. Її не цікавить математика, мова, або ще щось, її цікавить саме розкриття тих таємниць, яким для неї наповнений оточуючий світ. Так? Я думаю, ви погодитесь з цим. І ось тут, підростаючи до шестирічного віку, дитина йде до школи саме за тим, щоб розкрити ці таємниці. І ось тут відбувається така, я б сказала, невеличка сутичка. Так? Батьківський інстинкт спрацьовує в тому плані, що батьки розповідають, дають відповідь саме на запитання дитини. А ось ми, вчителі, підходимо до відповідей трошки, трошки з іншого боку. Ми намагаємося перекласти все це на якісь наші освітні методики, на виконання програм, на виконання там календарного планування і так далі. Сказати, що ми вчиняємо неправильно, я, звісно, не можу. Ми повинні це робити. Але що відчуває в цей час дитина? Дитина, яка йшла з. Мотивацію до школи, бо буде пізнання світу далі, можливо, трохи зупиняється, тому що вона не чує відразу відповідей на свої запитання. Вони для неї так і залишаються запитаннями, а йде вона до них отим непростим шляхом пізнання наукових якихось знань, так? пізнання науки, пізнання світу. Хтось доходить, хтось починає відчувати цікавість для цього до цього. А комусь стає нудно і не цікаво, де та золота середина і що робити, щоб дитина не втрачала цікавості до навчання так само, як у неї була цікавість до світу взагалі, до того оточення, що є навколо неї. Насправді маленьку дитину, маленького нашого школярика, не цікавить, яка наука вивчає те, що її зацікавило на даний момент. Маленькій дитині світ в цілому цікавий. І саме про це ми почали говорити, коли в Україні стартувала нова українська школа. Коли ми почали вивчати цю концепцію та реалізувати її принципи в початковій школі. Саме тоді слово інтеграція ну, воно почало розкриватися для нас трохи по-новому. Воно почало набувати практичного досвіду, і на мій особистий, на мій особистий погляд, це було дуже-дуже цікаво і розумно, тому що дитина дійсно почала, ми почали дитині показувати цілісну картину світу. Про невдалий досвід. Я починала в 90-х і не пам'ятаю, в 90-х була в мене інтеграція чи не було, але на початку 2000-х 100% була. І було таке завдання – інтегруємо. То інтегрує, що інтегрує, ми не сперечалися, адміністрація сказала інтегрувати, показуємо інтегровані уроки. І ось ті пазли, які повинні під час інтегрованого уроку скластися в єдину картинку. От я сьогодні аналізую цей досвід з ну, вже висоти прожитих років, відпрацьованих в школі, так? і я розумію, що там ніякі пазли не складалися. Це, це все йшло паралельно. Тобто, був один предмет. Був інший предмет, була тема, були діти, і все це якось так за 45 хвилин паралельно одне від одного відходило. У нас було дуже мало можливостей набратися досвіду інших колег, де-не-де де ми могли їх там почути. Так? Відсутність інтернет мережі, інтернет-простору теж давало свідки, мінус в цьому питанні. А, тож. Перший мій досвід інтеграції був явно невдалим. Щось там, десь в глибині душі, мені підказувало, що інтегрувати варто, але далі цього не пішло. Коли з'явилася можливість вивчати досвід інших колег і навіть колег з інших держав в інтернеті, то питання інтеграції мене ну, продовжувало цікавити, і я його вивчала. І я зрозуміла, що правильно побудована інтеграція, вона дійсно, як оті пазлики, стане і складе е, одну єдину картину, одну єдину схему, систему, яка принесе певний результат. За ось ці роки, поки в нас впроваджується НУШ, ми спробували інтегрувати дуже багато і. Е, що головне, нам вже подавалися і деякі конспекти готові, і програми вже готові, і матеріали, і відеоматеріали, і наробки різні, в яких вже було щось зінтегровано спеціалістами. І відштовхуючись від цього, ми мали можливість продовжувати це впроваджувати. Тож, ну, на мою думку, процес пішов. І я вважаю, що Саме це дало можливість і дітям інакше поглянути на те, що відбувається, як створений світ. Тобто, те, що було раніше, на мові одне, на математиці, інше, на інших предметах, інше, воно повернулося трішечки іншим боком, була єдина цікава тема. Корисна, можливо, тема, запланована тема. Тобто, яка ця тема, це вже кожен учитель скаже від того, як він її запланував. І було вивчення ці, саме цієї теми з усіх боків. Коли ми переглядаємо наші програми початкової школи, ми бачимо інтеграцію різних предметів, і найвдаліший предмет для інтеграції звичайно, предмет Я досліджую світ. Але. Ті, хто працюють за програмою ШАЯНА, вони мають можливість інтегрувати і математику трохи. Так? Ті, хто зараз в четвертих класах, не пілотних класах, ті працюють за старими програмами і про інтеграцію знають тільки з розповідей колег, ось про таку щільну інтеграцію, да, яка у нас відбувається внужкільно. Але в цьому році у мене випала можливість, про яку я хочу вам розповісти, хочу поділитися з вами цим, як можна інтегрувати саме математику і мову. Я не знаю у вчителів старшої школи, саме у математиків, чи виникало колись питання, що вам не вистачає поряд з вами на уроці з певними темами вашого колеги-вчителя мови. Для того щоб разом подати якусь тему, тобто інтегрувати е, тему одного року з темою іншого уроку, і подати як цілісну тему. Чи виникало у вас чи ні, я не знаю. Але в початковій школі ми таке точно спробували. Мій досвід, про який я хочу зараз вам розповісти, це початкова школа, але це онлайн-школа. Це школа, до якої діти приходять. Ну, вірніш батьки їх записують до цієї онлайн школи. До речі, це ще одна така гарна ідея освітнього проекту на урок. І це діти з усієї України. Вони абсолютно різні. За рівнем підготовки. Вони, вони працюють зі своїми вчителями за абсолютно різними програмами. Тож працювати з ними набагато важче ніж з одним класом, з яким працюємо ми взагалі в школі. Тож, як це відбувалося? Ну, перше, що я отримала, яке я отримала завдання, це те, що кожного разу на нашій зустрічі для дітей повинна бути цікава тема. Це ми зараз бачимо в новій українській школі. Там є і тематичні дні, і тематичні тижні, тобто там теми розплановані. Е, мені було не зовсім зручно приєднуватися до тих тем, тому що це буде повтор для дітей, і не хотілося б, щоб вони відчували те, що вже чули від своєї вчительки в школі, те, що з нею аналізували. Тому е, обрати кожного разу нову тему е, було досить складно, тим паче, не знаючи, які діти з тобою знаходяться. На уроці. До цього, до цієї теми, звичайно, наступна вимога це вивчення цієї теми через вивчення певних тем з української мови. Тобто не мову вивчаємо, а тему ми засвоїмо, розглядаємо ці цікавинки, якісь розглядаємо, а допомагає нам в цьому певна тематика уроків української мови. Тобто діти розуміють, що українська мова потрібна не тільки для того, щоб грамотно написати на уроці вправу, яку вчителька там рекомендує, а і в життєвих ситуаціях теж обов'язково вона знадобиться. Ну, звичайно, наступне це математика, яка супроводжує нас під час розкриття цієї теми, на якій ми зупинилися. І остання вимога це практичне застосування, тобто. Рахувати якихось віртуальних метеликів, або віртуальних там, якихось космонавтів, з якими там не зустрінуться, або там, якісь нереальні дані про них дітям не зовсім цікаво. А якщо вони будуть розуміти, що це е, реальні життєві події, і ось тут реально знадобиться математика та мова, е, вони більш включені в такий урок. Е, їм більш цікаво, і не дивлячись на те, що у нас з ними. Немає жодного контакту, крім переписки у чаті. Відчувається, що вони зацікавлені цілу годину знаходяться поряд зі мною. Я сьогодні. Розкажу вам, як я до цього йшла. Ну, по-перше, щоб зрозуміти, як саме реалізувати ці чотири запити, як саме це зробити, мені довелося згадати про горизонтальну інтеграцію та вертикальну інтеграцію. Ще раз розібравшись в Тонкоща горизонтальної інтеграції. Я зрозуміла, що в цьому випадку вона мені точно не підходить в школі. Просто під час викладання інтегрованих уроків в школі вона мені би підійшла під час ось таких зустрічей, які мають один урок на тиждень. Да, для... Однієї паралелі, ця горизонтальна інтеграція не підходила. А ось вертикальна інтеграція, коли протягом одного уроку ми використовували навчальний матеріал з математики і з Мови для опанування певної теми мені саме вертикальна інтеграція і підійшла. Тому через принципи вертикальної інтеграції я будувала свої уроки. Що ж я хочу сказати математикам. Чи задумувались ви, замислювались ви, шановні вчителі математики, наскільки важливо розуміти, що саме вивчають учні того класу, де ви викладаєте математику, на уроках мови? На які їхні знання можна спиратися, що можна попросити вчителя на уроках мови саме розібрати, або долучитися, я знайшла чотири, ну, принаймні чотири таких напрямки, де точно співпраця вчителів, інтегрування предметів допомогло б і одному вчителю, і іншому вчителю. Ну, По-перше, це тлумачення. Та термінологія, яка існує в математиці, як в початковій школі, так і в старшій школі, звичайно, досить складна. І е, робота над термінами це. Е, один з напрямків роботи на уроках української мови, ми в початковій школі знайомимося з різними словниками, і тлумачний словничок для нас це той словник, з яким ми працюємо. Спочатку ми працювали, брали в бібліотеці звичайні словнички, потім, коли в нас в кабінетах з'явилися проектори. Інтернет і екрани, ми можемо висвітлювати певні запитання до онлайн тлумачного словничка. Тож, коли відбувається це знайомство з тлумачним словником, було б бажано шукати там ті слова, які потрібні зараз. Тож, якщо ми будемо знайомитися з... Лумаченням слів, які знадобляться вже на наступному уроці математики, вчителька математики попросила да, там, наприклад, мені потрібно, щоб ви там е, познайомилися з тлумаченням слова периметр, зрозуміли, як його шукати, що воно означає, і так далі. Е, то ну ми таке робили, так тобто в початковій школі це можна це все в рамках. Е, Одного вчителя, який викладає в одному класі, старші школі це звичайно співпраця, співучителювання вже двох колег, які повинні знайти оті точки дотику, точки пересічення тем у своїх програмах. Дід тлумачний словник на уроках української мови сприймають, ну є такий словник. Чи звертаються вони до нього, чи не звертаються, залишається відкритим питанням, тому що ця тема у нас на один урок, і ми вчителі української мови. потім… Ну, не перевіряємо, ходили вони до того словничка, корисно їм там щось було, чи не корисно там було. А якби був запит від математиків, то час від часу до цього можна було б звертатися. І діти розуміли цей зв'язок вже двох предметів і користувалися б цим. Е, найпопулярніша тема, яка теж проходить наскрізь між цими двома предметами, це наша тема уроків української мови. Типи речень за метою висловлювання. Е, найбільш вражаючі речення це речення спонукальні. На уроках математики зараз в мене немає свого класу, бо я заступник директора. У мене є тільки декілька годинок, Української мови зараз третьому класі, але я пам'ятаю ті часи, коли я мала свій клас і на уроках математики найстрашніше, що в мене було, це те, як діти у завданнях до задачі неправильно розуміють зміст самого завдання. А що таке завдання? Це і є спонукальне речення. Клади, обчисли, запиши, випиши, перепиши, допиши, знайди. Тобто, якби була співпраця знову ж таки двох вчителів для того, щоб відпрацювати вміння, шукати саме те слово, яке спонукає до певної дії. Ну, мені здається, в цьому в розборі таких. Речень було б більше користі для дітей і для вчителів, звичайно, теж я не знаю, чи стикалися ви з цим. Я стикалася дуже часто, коли написано: Випиши певні приклади, дитина переписує абсолютно всі приклади. тобто для того, щоб зрозуміти, що робити, треба знайти саме те слово, яке спонукає для, до певних дій. Це не тільки математика стосується, це стосується абсолютно різних предметів, але ось на математиці доводилося стикатися набагато частіше. Якщо ми вже заговорили з вами за тип речень за метою висловлювання, то і питальні речення має сенс згадати в цьому напрямку. Так? Тому що кожна задача, яку ми розглядаємо, це і є питальне речення. Тож е правильно зрозуміти питання задачі, або якщо діти самостійно складають різні задачі, у нас же є і такі завдання на математиці, так? І е ставлять запитання, то поставити чітко запитання це теж певне таке філологічне мистецтво, філологічне мистецтво, яке необхідне для вирішення. Математичних завдань. Тож, ще один напрямок, в якому можна співпрацювати, в якому можна інтегрувати, в якому є сенс двом вчителям вирішувати одне спільне завдання. Ну і, Наостанок хочу сказати про ще одне одну таку спільну тему для двох предметів: це орфографічна грамотність. Тут я винесла тільки словникові слова, щоб просто вам показати, які словникові слова є за планом для запам'ятовування, наприклад, в третьому класі. Подивіться, будь ласка, суто математичних скільки слів, які точно ми повинні вивчити на уроках української мови, щоб потім математики. Не отримували сиве волосся, коли бачили, як дитина це слово пише, так? Е, але крім того, що в нас є суто математичні терміни, в нас є багато інших звичайних слів, які є в нашому словообігу, але вони є е, частиною задачі, да, там, частиною опису якогось е, ситуації, і діти їх використовують. Я багато разів чула про те, що е, математики, коли перевіряють математичні роботи, вони. Все вирішено правильно, але є е, граматичні помилки, так? вони е, не звертають на них увагу, а виставляють бали за те, як дитин, дитина вирішила, учень вирішив завдання. Е, в початковій школі вчитель, коли перевіряє: я не знаю у всіх це так чи ні, тому б. Не дивлюся в чат, що ви пишете. Можливо, ви перевіряєте, не буду стверджувати це. Це так, те, що інколи бачила. Так? Вчителі початкових класів, коли перевіряють математичну задачу, то вони виправляють і математичні помилки, і помилки, які там є граматичні. Тож, де та золота середина? Чи повинен вчитель математики слідкувати за тим, що. Дитина повинна ще й грамотно писати, не тільки правильно рахувати, а й грамотно писати. Чи не повинен? З одного боку, ми, якщо ми вважаємо, що дитина е, грамотна, так вона гарно все це робить, е, то ми маємо звертати на це увагу. З іншого боку, ми кажемо: е, ну, до чого, тут це нам головне математикам, щоб вони розуміли, е, як рахувати, як використовувати закони математичні і так далі. Але е, де, де та, про справді, де серединка дуже, дуже хотілося би, щоб діти не забували. І інколи навіть ті діти, які в принципі вміють грамотно писати, вони на уроках математики і не тільки математики, фізики, хімії, так, е, географії, вони. Е, Роблять ось так, я не буду зараз про це думати, в мене є більш важливе завдання. Мені зараз головне грамотно порахувати, правильно порахувати. А там чи я А чи О написав, чи Е, чи І, то вже не має зараз значення. Тобто, спрощуючи ці вимоги, ми, можливо, спонукаємо їх до того, щоб вони не слідкували за своєю грамотністю. Тобто ще одна. Така точка перетину, де можна співпрацювати вчителям двіх, двох предметів. Я бачу, що колеги пишуть про те, що перевіряють завдання, виправляють помилки, але на загальну оцінку це не впливає. Ну, Я думаю, що воно і не повинно впливати на загальну оцінку, так? бо у вас є свої вимоги до оцінювання навчальних. Знань учнів, але невиправлена помилка вона автоматично сприймається як шанс робити її знову і знову, а не робити увагу на тому, щоб все ж таки наступного разу уникнути цих помилок. Ми всі вчимо грамотності так, звичайно. Але якщо дитина важливіше, щоб дитина розуміла, у скільки разів та наскільки. Я абсолютно не сперечаюся з цим, і у кожного предмета є певні вузькі і більш складні завдання, які точно треба виконати, яких точно треба цілі, яких точно треба досягти. І тоді на уроках математики грамотність стає в таку на другому, на третьому місці якомусь так, і тому інколи не вистачає ні часу, ні сил для того, щоб це перевіряти і на цьому акцентувати увагу. Бо тоді е, може залишитися неперевіреним щось математичне. Але це, е, це, ну, це така проблема, на мою думку, вона існує на сьогоднішній день. І якби е, знайти можливість інтегрувати ці знання, то можливо б тоді і проблема ця потихеньку почала б пропадати. Е, тож, шановні колеги, я хочу вас зараз запросити на невеличкий фрагмент. Уроку в 4 класі в онлайн-школі, який був, відбувся в нас ще в серпні місяці. Матеріал цього уроку налаштований на те, щоб ви пам'ятаєте, що у дітей на цей період за спиною було три місяці літніх канікул, три місяці карантину, і ми готувалися для того, щоб проаналізувати той рівень знань, з яким вони повернулися до школи. Моя задача була перевірити цей рівень знань так знайти цікаву тему через розгляд цієї теми, долучивши математику та мову, повторити всі наші знання, всі наші матеріали, які там за планом було необхідно повторити так, ну і показати, що це все не тільки для якихось задач з підручника, а це все може знадобитися і в житті. Першу тему, яку я обрала, це була тема. Політ на повітряній кулі, тому що буквально за місяць до цього була інформація про фестивалі цих повітряних куль. Тож я подумала, що дітям це буде цікаво, я не помилилася, діти дійсно в захваті були від самої теми, і тут мені було вже дуже важливо не загубити їх бажання рахувати та грамотно писати і робити ті завдання змови, які я запланувала зробити. Е, ну, по-перше, їм було цікаво перетворитися на тих, хто буде кулею керувати. Е, коли вони зрозуміли, що це пілот-інструктор, і які в нього функції і е, ролі, вони були ну, так, в такому настрої е, дуже позитивному. Е, а коли вони зрозуміли, що і дівчатка теж е, ми витримали таку. Е, Гендерну рівність дівчатка теж можуть бути пілотами-інструктами. Настрій значно покращився в чаті. Було дуже багато позитивних від, відгуків про початок. Ось такий, що і хлопчики, і дівчатка можуть цим бути. Тобто розпочалося все непогано. І перше, що нам треба було зробити, це створити команду. Ми поетапно готували кулю до нашого полі, польоту для того, щоб здійснити такий політ. І нам треба було написати імена трьох друзів, які допоможуть кулю розпакувати. Тобто перший етап розпаковка кулі. Звичайно, ви розумієте, що мені було важливо, як вони в чаті ці імена напишуть: чат. Це ще одне питання, яке сьогодні дуже важливо. Навіть ті діти, які в зошитах пишуть грамотно, охайно і так далі, коли користуються месенджерами, вони принципово слідкують, йдучи за певними якимись нормами. Молодіжного того середовища вони в месенджерах починають писати трохи по-іншому. Вони не зберігають велику букву, вони не дотримуються е, знаків, коми там е, е, крапка, і так далі. Тобто, у них там абсолютно інше життя, яке стосується правопису. І... Е, Закликати, спонукати їх до того, що в чаті треба так само, як і в зошиті, писати грамотно і виконувати всі правила, які ми вивчили. Ну, ось тут трохи настає таке невеличке розчарування. Якщо ви спілкувалися зі своїми учнями під час дистанційки в різних месенджерах, то ви, мабуть, теж помітили це, цю тенденцію у сучасних дітей. І з нею теж варто працювати з цією тенденцією, на мою думку. Тож, вправа, на яку я планувала виділити одну, максимум дві хвилини, затяглася в нас надовго, тому що е, всіми правдами і неправдами мені хотілося, щоб вони все ж таки імена своїх друзів написали з великої букви та через кому. Це вдалося, але я трохи так засумнівалася. З того ми продовжували розглядати процес, це те, що їх тримало увагу напруженою. Так, ми продовжували процес підготовки кулі до польоту, і наступне, що треба було зробити, це всій своїй команді розписати доручення, хто що повинен зробити. Ну, звичайно, вправа, коли ми просимо знайти переглянути написи, знайти помилки, якщо ви їх там бачите, зацікавила дітей, їм було це ж не їхня помилка. Так, це ж помилка, чиясь. То вони шукали ці помилочки, згадували правила правопису префіксів. Ми поговорили про те, а якщо по справді ваші друзі, які були б там поряд з вами, прочитали ось такі слова і побачили ці помилочки, то що було б з настроєм, що було б там з їхніми внутрішніми відчуттями і так далі, то доводити думку, що той, хто читає ваші написи, щось про вас думає, можливо, та людина освічена, грамотна. то... Це спонукає дітей шукати помилочки і якимось чином їх виправляти. Ми виправляли помилки і почали говорити про те, що на ранок нам потрібен спеціаліст, суперважливий спеціаліст, який буде цю кулю о, наповнювати гарячим повітрям. Тобто, це найважливіше, полетить чи не полетить. Як ми закликаємо спеціаліста, як ми його погукаємо? Вирішили, що ми будемо писати йому повідомлення. Ми написали йому повідомлення в телефоні, так, і знову ж таки, діти, повідомлення готове. А чи можна його вже відправляти? Чи є сенс його відправляти? Ну, звичайно, увага підвищилася, діти почали шукати можливість. Проявити свої е, знання, показати, так е, тож згадали про звертання, розібралися, де може стояти звертання, як можна е, відокремлювати звертання за допомогою ком. тобто, Пройшов і цей номер, застосували цю вправу як життєву таку навичку, і почали запускати нашу кулю в повітря. Віртуально, але запускати. Познайомилися з новим терміном вантажопідйомність. Звернулися до тлумачного словничка, зрозуміли, що якщо буде більш ніж 250 кг, то вона може не полетіти, а в нас вже прийшла команда, яку ми повинні підняти в небо на цій. Повітряній кулі, тож давайте рахувати. Рахували ми, звичайно, складали. Прикладі, додавання складали. Ну і згадували про те, як можна краще переставити доданки для того, щоб легше було рахувати. Інколи діти рахують, коли не два, а три-чотири доданки, вони рахують підряд і забувають про те, що є більш прості такі способи, коли можна об'єднати доданки, переставити їх місцями і швидше і легше порахувати цей приклад. Вирішили, що наша куля полетить, бо вантажопідйомність її витримає тих, хто прийшов сьогодні. І, звичайно, треба було підтримати цікавість до цієї теми, повернулися в минуле. А якими ж були перші кулі, там багатенько про них подивилися, і дуже така цікава інформація, що на одній з перших куль е, у політ запустили вівцю півня та качко. Е, бо вони якраз підходили за своєю вагою до вантажу підйомності тієї першої кулі. То, яка ж та була вантажопідйомність, теж порахували, теж знайшли зручний спосіб порахувати, і, і дізналися, що та вантажопідйомність. 10 кілограмів була. Так? Звичайно, цікавість до певних тем можна підтримувати нашими. Найпопулярнішими задачами з першого класу це задачі на порівняння: наскільки більше, наскільки менше. Звичайно, як тільки з'являються задачі після довгої перерви, з'являються задачі з питанням наскільки більше, то діти час від часу намагаються додавати їх слово більше вводить в оману. Тому ми почали з наскільки менша була вантажопідйомність», порахували її. Попрацювали з іменованими числами, пораділи тому, як прогрес йде вперед і дозволяє створювати. Поговорили про те нові, більш такі гарні за своїми технічними якостями різні прилади. Так. Поговорили про те, що в їхніх руках майбутнє, вони теж можуть щось винайти. І ота е, цікавинка, з якої ми починали, це цікавинка про те, що раз на два роки проводяться е, такі фестивалі повітряних куль. Е, взяли дані, подумали, де можна взяти дані про ці фестивалі, кількісні дані е, порахували, скільки було в одному році, в іншому році е, про рекорд, який занес до книги Гіннеса занесено, поговорили. тобто… Е, Протягом ось такого уроку ми поверталися до того, що без математики ніяк, давайте якось це рахувати, давайте згадувати, яким чином це робиться, або без мови нам ніяк. Тобто розгляд теми певної теми, для, для якого потрібно нам ці два предмети і математика, і мова, тримали їх в напрузі, і, в принципі, все, що ми планували, все в нас вийшло. Вони, вони це опанували. Ці уроки вже в нас тривають два місяці, і в такому темпі з різних боків ми розглядаємо абсолютно різні теми. І тут вже важчим видається не те, як розказати цю тему, а те, де знайти оту цікавинку, яка буде тримати їх в напрузі. Це дуже-дуже нелегко. Як підсумок, хочу сказати, що соціальне замовлення від суспільства школам. Вже змінилося, якщо раніше від нас вимагали певний рівень знань, щоб дитина вміла знала, розуміла і знала бажано на пам'ять це все, то сьогодні ви знаєте, що ми говоримо про компетентності в різних сферах життєдіяльності, про вміння застосовувати ті набуті знання дійсно на практиці. І саме інтеграція допоможе показати, що Мова і математика це не просто два окремих предмета, які викладає два окремих вчителя. Це та база, яка це, це можливо навіть той інструмент, який допоможе дійсно пізнавати життя, дійсно пізнавати оточуючий світ, розумітися, що відбувається навколо. Ну і можливо стати винахідником, гарним спеціалістом в якійсь сфері і так далі. Тобто саме. Через інтеграцію ми можемо, оце соціальне замовлення школі, яке ми отримуємо від суспільства, від сьогоднішнього сучасного суспільства, ми можемо виконати його на тому рівні, на якому суспільство від нас цього вимагає. Звичайно, інтегрувати кожен урок абсолютно не має сенсу, але якщо ви зустрінетесь разом з колегою, який, який викладає. Паралельний предмет, наприклад, якщо ми сьогодні говорили про математику та мову, якщо ви е зустрінетесь разом і, переглянувши своє календарне планування, знайдете ось такі спільні точки дотику, які зацікавлять вас обох, то є сенс можливо зінтегрувати ці е уроки і дати дітям можливість пізнавати не окремі предмети, а пізнавати якесь явище або якийсь предмет через е розуміння тих е Законів тих принципів, які ви вивчаєте на своїх предметах. Дуже зайшла інтеграція під час дистанційного навчання, тобто не самого дистанційного, а під час освітнього процесу з використанням дистанційних форм навчання. Так? Тут інтеграція Першу чергу використовувалась для того, щоб по можливості скоротити, зменшити навантаження на дітей і на вчителя, тобто при організації співвчителювання, при організації інтегрованих уроків, два вчителя, три вчителя, коли викладали одну тему вивчення одного явища з різних предметів, дійсно відчули, що можна вирішити саме ось цю проблему зменшити навантаження. Але зробивши декілька таких уроків, прийшли до висновку, що не тільки цю проблему вирішують, а й вирішують проблему того, що підвищують цікавість дітей, вмотивованість дітей до вивчення цих предметів. Ну і зацікавленість це точно підвищують. Тож інтегрувати сенс є важливо визначитися, як, що, де, і навіщо головне, навіщо це інтегрувати. Так, дякую і е, хочу подивитися питання, які є секунду, прочитаю. Е, яке ваше бачення в поєднанні літератури і математики? Пані Світлана е, так зразу не готова відповідати на це, готувалася розказати про свій досвід математики та мови, але е, розумієте, інтегрувати. Аби зінтегрувати, бо хтось там сказав, що треба інтегрувати, я не бачу в цьому сенсу. Якщо у вас буде якась тема, е яку ви не можете з математики не так. Яку ви розкриєте більш вдало, якщо поряд буде вчителька літератури і щось додасть цього? Я не дуже добре знаю програму математики середньої та старшої ланки, але якщо щось таке там буде відбуватися, що підсилиться е за допомогою того, що вчителька літератури допоможе вам це підсилити, то в цьому, в цьому сенс буде. Якщо це просто для галочки, що ми ось ми придумали таке і зінтегрували? Е Математику і літературу, то в цьому сенсу не буде. Не треба робити винахід велосипеду там, де він не потрібен. Він, якщо потрібен, то потрібен. Так, як ви уявляєте собі двох вчителів на уроці, а інший клас гуляє. Ну, колеги, це питання таке риторичне. Насправді не буде інший клас гуляти. Це 100%. Якщо ви запланували зінтегрувати два уроки і попрацювати разом, і ваша адміністрація підтримує цю вашу думку, то я, як адміністратор, вам кажу, вам точно підуть на зустріч. Ми багато разів робили вже таке: у нас були вчителі, які хотіли попрацювати. Разом в них були теми, які співпадали. Тож ми, адміністратори, робили все для того, щоб переставити розклад. Е, і не обов'язково, що діти повинні, якщо це наприклад була мова і математика, то не обов'язково, що вони повинні відсидіти і мову, і математику в обох вчителів. Інколи вчителі просили, у нас от, ось була література і історія, вчителі хотіли забрати обидва уроки в шостому класі. І урок історії, і урок літератури, тобто вони два уроки підряд ставили, і два уроки підряд разом працювали. Адміністрація просто переставила на цей день розклад таким чином, щоб це було зручно. Якщо б їм був потрібен один урок, то діти відсиділи б там не шість уроків, а п'ять уроків. Я думаю, що нічого страшного в цьому випадку б точно не, не сталося. Як зацікавити вчителя мовника, крім програми, більше звертати увагу на вимову чи на голосословах? Зацікавити вчителя мовника? Ну, вчитель мовник зацікавлений в цьому сам, я так думаю. Він повинен бути в цьому зацікавлений, тому. Але сьогодні стільки змін відбувається, що навіть мовники не завжди встигають відслідкувати все те, що відбувається з цими змінами. Добре, чому показовий урок? Вихід завжди можна знайти. Пані Ольго не зовсім зрозуміла це запитання. А чи варто все перевертати догори ногами? Пані Ірина, якщо ви зараз про інтеграцію щодо перевертати догори ногами, то перевертати догори ногами 100% не варто. Але інтеграція це як... Інструмент, я повторю ту фразу, яку говорила, це як інструмент до опанування більш якісного і більш глибокого опанування певної теми. Якщо вона лягає ця інтеграція, якщо пазли сходяться в цієї інтеграції, і якщо в ній є сенс, то це не догорир ногами, а це гарний крок, такий добрий крок вперед, який допоможе дітям. Якщо це кубка пазлів насипана, просто ми зінтегрували. Ось вам беріть. То, ну, звичайно, це буде догори ногами, і тут інтегрувати точно не варто. Е так, е до культури, запису та грамотності. Ну, звичайно, вимоги до культури повинні бути абсолютно е у всіх вчителів, ніхто ці вимоги нам не е відміняв. Так, е Читаю ще запитання. Дивлюся. Деякі навчальні заклади уступній компанії перевіряли диктантам грамотність, хоча основною була математика. Це про медалістів, які здавали лише екзамен математику. Ну, те, як те, що у нас є неспівпадіння від того, чого хоче суспільство, від того як відбувається навчання в школі, і від того, як відбувається вступ в вузи, це в тільки, на мою думку, це зараз ті пазли, які точно не співпадають, то Тут у мене відповіді нема, це теж філософське питання. Ми можемо тільки на своїх місцях робити те, щоб покращити саме ланку нашої роботи, щоб дітям це сталося, стало у нагоді. Так. Е, ну, здається. Навіть деякі викладачі пишуть в чаті своє прізвище з маленької букви і не звертають на це уваги. Пані Тетяна, так, ви розумієте, ці правила поводження в чаті, правила записів в чаті, вони ніким не створювалися, вони пішли автоматично. Можливо, як причина всьому цьому, це ще ті кнопочні телефони, на яких було не дуже зручно писати, ось воно почалося так. І як така традиція залишилася. так? Оці скорочення, оця відсутність знаків пунктуації, відсу... незбереження вимог до написання і так далі. Наведіть, будь ласка, зараз секунду не видно. Наведіть, будь ласка, приклади тем з предметів, що можуть інтегруватися. Тем з предметів, ну, якщо ми сьогодні говоримо про мову та про Математику, то інтегруватися можуть ті теми, які є у вивченні і того і того предмету, і вони підсилять одна одну. Те, що я казала всередині свого виступу, наприклад, коли на мові вивчають словники, різні словники, тлумачний словник, орфографічний словник і так далі, то закріпити цю тему на математиці, можна ну, просто. Шикарним способом можна закріпити, коли показати, як шукати в цих словниках тлумачення математичних термінів, е, правопис математичних термінів. Тобто тут вже буде тема вчителя, мови підлаштуються майже під будь-яку тему вчителя математики, тому що і терміни, і правопис є практично на кожному уроці. Це однозначно можна зінтегрувати і піти разом з цього вивчення. В початковій школі я вам розповідала теж про те, що оці спонукальні речення, в яких ми шукали спонукальне слово для того, щоб вони розуміли завдання з математики. Потім теж пішло дуже добре. Тобто, якщо є потреба, це завжди можна знайти для того, щоб ці теми зрозуміти, чи є тут. Привід для інтеграції чи нема. Треба ось такі два планування календарні: подивитися, покласти поряд, двом вчителькам сісти поряд і проговорити, де є потреба звернутися до колеги з іншого предмету. Так. Я, коли готуюся до уроку, обов'язково звертаюся до різних словників. Це, мабуть, найкорисніша звичка, яка може бути сьогодні не тільки у вчителя, а у будь-якої людини. Важливо розвивати вміння грамотно і лаконічно пояснювати кроки розв'язання математичної задачі будь-якої. А ось про грамотно і лаконічно це теж побудова речень. Наші сьогоднішні учні будують речення не зовсім коректно. Вони не можуть створити початок речення і логічне його завершення. Тому у них така суцільне одне речення, в якому немає ні початку, ні кінця. Тому е це ще один момент, коли можна поспівпрацювати вчителю математики та вчителю української мови при побудові речень певних е вчитель математики може приготувати е певний якийсь текст, в якому будуть правильні або неправильні речення, а вчитель мови допоможе зробити його лаконічним та грамотним. Так. Значення слів, термінологія, звичайно, ну, це все теми для того, щоб поспівпрацювати разом. Шановні колеги, якщо запитань більше немає, ще є запитання. А ось про спонукальні слова вже й можна обіграти інтеграцію, на мою думку. Так. Спонукальні слова. Спонукальні слова це е, можливість для інтеграції, якщо я вас правильно зрозуміла. Я вам дякую за увагу, і я вам пропоную подумати, е, чи є у вас потреба звернутися е, до свого колеги для того, щоб е, спробувати разом провести такий урок, зінтегрувати деякі теми е, не з метою показати комусь щось, там адміністрації, чи, щось, а, чи ще комусь, а з метою дати можливість дітям краще зрозуміти певну тему, підпоглибити вивчення цієї теми і показати цілісність е, сприйняття світу, те, про що говоримо ми сьогодні в новій е, українській школі. Я вам дякую.